Насамперед я хочу сказати пару теплих слів на адресу організаторів цього фестивалю «Червона рута». Це і Тарас Мельник, і Калінченко Анатолій. Тобто люди, які ідейно то все тягнуть вже дуже багато-багато років. І подяка моя саме за те, що колись давно, в 95-му році, група «Моторола» отримала диплом за сучасне трактування української балади в місті Севастополі. І з того, в принципі, і почалася історія нашого колективу завдяки, знову ж таки, фестивалю «Червона рута». Ваші оплески! Ей!